Довга дорога до знань. Діти одного із сіл неподалік Києва змушені 5 кілометрів іти на навчання пішки, як у колишні часи. Їх не забирає шкільний автобус, бо треба перетинати трасу. А це нормами не дозволено. Далі Наталка Сачалко. Все нормально? До школи хочеш? Хочеш? Ну, все добре тобі. У святковому костюмі маленький Єгор збирається до першого класу, але його мамі не до свята, бо в їхньому селі під Києвом нема ніякого транспорту до найближчої школи, а вона аж за 5 кілометрів. Тому сьогодні учні з батьками вирішили влаштувати спільну протестну ходу, щоб показати свій теперішній шлях на уроки. Скільки дітям тепер треба йти до школи? Ну, в такому темпі десь година. Якщо 5 кілометрів діти пройдуть, вони не захотять вчитись. Вони не будуть думати за уроки, за все. Вони будуть думати, щоб як віддихнути дітям. То це ж кожен день будуть вони ходити. Туди і назад. То 10 кілометрів, і впереді зима. Та пішки до школи тут ходили не завжди. Семикласниця Поліна згадує, коли поїздкам на уроки прийшов край. Коли ми в школу ходили, це в прошлому году десь, я не пам'ятаю, якого числа закінчилось, що маршрутка перестала їздити. А як пояснили? Що маршрутка ламалась, наприклад, пояснювали у нас в класі. Маршрутка, як її називає Поліна, була транспортом приватного перевізника, якого наймала область для учнів. Та відбувся новий конкурс, і новий перевізник 50 школярів із села Лісне забирати перестав. На сьогоднішній день договір якби то заключили, але виявилася проблема, що перевізник, який виграв тендер, він не може возити дітей. Батьки намагалися домовитися, щоб по їхніх дітей приїжджав шкільний автобус, як у всі сусідні села. Та їм відмовили. Офіційна причина – між селом і школою небезпечна траса. Є причиною оця траса, яку шкільний автобус якби то не може пересікати. По якій причині і де це сказано, нам, на жаль, документів не надали. Та оскільки тепер дітей не возять, попри небезпечну трасу, вони йдуть пішки. Ну, ми проходимо сюди, бо ну, що, ну, як, нема більше, як їде до мосту. От єдине, що ну, маємо біля дітей йти, щоб машини не зачепили їх. Я не розумію, це єдине. Не можна проїхати автобусу через трасу. Дітям переходити біля траси, біля машин можна. Чому так, питаємо у відповідальних за шкільні автобуси у цьому районі. Шкільні автобуси їздять по затвердженим графіками. І одне із затверджень проходить у органах національної поліції. От. То не є можливим. Але тепер діти ходять через трасу. Ну дивіться, я дав відповідь на питання, чому шкільний не може. Ну але дивіться. Через те, що шкільний не може, діти ходять. Шкільний все одно не може, розумієте? У відділі освіти вирішення проблеми пропонують шукати у перевізника, бо по тій самій трасі, де шкільному автобусу їхати, не можна, звичайному перевізнику доправляти дітей за нормами дозволено. Департамент інфраструктури Київської обласної державної адміністрації має виставити певні умови власнику автогосподарства, щоб вони заїжджали в село Лісне. Тим часом діти із села Лісне дістаються школи і втомлені розходяться по класах. А обурені батьки шукають відповіді у директора. А коли перевізник виграв цей тендер, який це був період? Це був кінець травня. Кінець травня. А чому да. За 3 місяці, якби це питання? Я про це повідомила всім, і всі про цю проблему знали. І зараз працюють в цьому напрямку. Я думаю, що питання найближчим часом вирішиться. Та батьки передумов для швидкого вирішення не бачать, тому готують звернення в усі профільні установи, бо кажуть, на таку дорогу щоранку їх надовго не вистачить. Моя дитина в перший клас пішла і... Так як у нас зараз програма, ну, що вони будуть гратися, то я думаю, що якщо я його не зможу повезти до школи, то він пограється вдома. Наталка Сачалко, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.